Во вторник в исполкоме состоялось 8-е заседание общественной комиссии по тарифной политике. Подобные комиссии, кстати, существуют уже не во всех городах Украины. Заседаний могло быть и больше, но... В связи с тем, что наложен у нас мораторий на изменение тарифов и принятие новых тарифов, мы, в принципе, назовем так, с июня, с начала июня, просто... Не работаем, но вопросов давно бы, к нам бы уже давно бы были новые изменения тарифов и все остальное. В работе комиссии из 13 ее членов приняло участие 10. Основных вопросов 2. Об установлении тарифов на тепловую энергию и ее производство на установках с использованием нетрадиционных или возобновляющих источников электроэнергии, транспортировки и поставки для нужд учреждений и организаций, что финансируется из государственного или местного бюджета. И о рассмотрении тарифов на 2019-2020 года. Основную информацию на совещании высказали замгородского председателя Михаил Шинкаренко и зав. Отдела ЖКГ разработки тарифов Алена Болдырь. С ними мы встретились отдельно на следующий день для уточнения некоторых данных. Вчора на засіданні ми запропонували за власну ініціативу, це також передбачено законодавством, зниження цих тарифів, враховуючи те, що знизились тарифи для бюджетних установ по Київській області. Тому на розгляд комісії з тарифної політики було винесено 3 рішення для цих 3 підприємств. І фактично озвучено було лише встановлення тарифів для Північно-енергетичної корпорації, проте інші рішення, вони аналогічні, також на рівні 90% від зменшення среднезваженного тарифа. Этот тариф составил 1773 гривны 25 копеек, и он был после небольшого обсуждения принят комиссией по тарифной политике. Небольшая дискуссия развернулась вокруг нового предприятия по вывозу мусора. Так, в частности, членов комиссии интересовало, а по каким расценкам новое предприятие будет заниматься своей работой. Конкурсній пропозиції, заявлений переможцем конкурсу, є розрахунок, прикладений розрахунок ціни за вивезення побутових відходів і великогабаритних відходів. Цей розрахунок, він дещо вищий, ніж встановлений на сьогоднішній день тариф для комунального підприємства «Житлово-комунальний центр», який на сьогодні вивозять у нас побутові відходи від населення та інших підприємств. Переможець конкурсу після укладання договору з виконавчим комітетом повинен бути надати нам не лише розрахунок, а всі підтверджуючі документи. Да, економічне підтвердження даних розрахунків. І після розгляду в нашому відділі також буде передано все на розгляд громадської комісії. І лише після цих всіх процедур буде встановлено тариф. Проте, враховуючи, що у нас зараз є процедура зміни законодавства і законодавчо врегульована норма, що для населення, поки не буде нових договорів на нову послугу комунальну, яка буде називатися поводження з побутовими відходами, до 1 травня 2020 року ми не маємо права власноруч встановлювати їм нові тарифи. Тому новий тариф, затверджений для переможця конкурсу, буде примінений до населення лише в разі встановлення, в разі укладання нових договорів або після 1 травня 2020 року. На засіданні говорили о том, должны ли жители второго этажа оплачивать в полном объеме услуги ліфтов, о нових тарифах, которые вступят в силу з 1 мая 2020 года. На сьогоднішній день в Славутичі діють договори на послугу з централізованого опалення та постачання гарячої води. Нова послуга по новому закону про житлово-комунальні послуги називається послуга з постачання теплової енергії. Ця послуга починає діє після того, як мешканці визначаються з формою договору, а їх вже по новому закону там 4, да, і відповідно затверджують 75% від загального кількості мешканців багатоквартирного будинку затверджують істотні умови цих договорів. Тільки після цього можливо, скажімо так, запровадження цієї нової послуги і можлива зміна тарифів. Тому що на перехідний період, який буде продовжено, який продовжено по закону до 1.05.2020 року, зміна старих договорів в будь-яку сторону і будь-яким чином вона заборонена законодавчо. На сьогодні у нас залишається для населення тариф на централізоване опалення та постачання гарячої води на рівні 1620 гривень за гігакалорію. Цей тариф для підприємства ЖКХ збитковий,
по розрахункам, які підприємство провело і зараз буде подавати до виконавчого комітету на перевірку відділу житлово-комунального господарства тарифоутворення, там попередня йде мова про 1920 гривень за кількакалорію, в яких близько 40 гривень – це інвестиційна складова, направлена на утримання і в належному чині мереж централізованого опалення. Кроме того, комиссия обратила внимание, что, пожалуй, не стоит ждать апреля, а уже может быть в ближайшее время начинать работать с предложениями по тарифам, чтобы разобраться во всем не спеша, где можно сэкономить, а где может и не стоит. Завдання для УЖКХ поставлено таким чином, щоб протягом тижня максимум вони подали всі розрахунки, всі підтверджують документи. Після того це буде все передано на громадську комісію для ознайомлення, для обговорення, для перевірки, ну, щоб не було там чогось зайвого включено. От. І таким чином, я думаю, що ми в робочому порядку спокійно, в зв'язку з тим, що ми маємо час, проглянемо тариф, щоб не було спекуляцій, що чогось не надали, чогось не побачили. Тариф буде перевірений, і коли буде можливість, законодавча можливість встановити цей тариф, він буде відповідно вже встановлений без всяких заперечень, я так думаю, з боку громадськості. А еще комиссия поинтересовалась, так все-таки растут долги? Цена на тариф не изменилась, в отличие, скажем, от цен на электроэнергию и зарплату. И предприятию УЖКХ явно наносятся убытки. Все, скажем так, витрати підприємства, які не були враховані в тарифі, які там якісь чим знімалися, вони покладаються на підприємство, і відповідно, ну ви ж розумієте, що гроші вони звідки ж не беруться. Тобто, виконуючи свої зобов'язання по реструктуризації заборгованості перед Нафтогазами і ініціюючими кредиторами, ми відповідно не сплачуємо поточні свої споживання за той же газ. Ну і інших доходів підприємства майже немає. Тому от саме за минулий опалювальний період, якщо ви пам'ятаєте, в жовтні 2018 року ціна на газ зросла на 23%. Підприємство подавало розрахунок тарифу на коригування на рівні 1950 гривень. Тариф не було прийнято, і різниця тільки по газу. Ми вийшли за опалювальний період, за опалювальний сезон мінус 18 мільйонів. Це тільки газ. А з урахуванням того, що за той час електроенергія подорожчала майже вдвічі, вода в тарифі закладена 9,80 за куб, фактично у ЖКХ закуповує, чи водоканал відпускає по 21 гривні. Заробітна палата зросла, там загальні збитки за рік, за опалювальний сезон 2018-2019 року склали близько 42 мільйонів. Тобто ми ці гроші просто не доплатили за спожитий газ. У нас ж не враховано в тарифі і погашення заборгованості, а як би там не було, ми ж 590 тисяч щомісячно сплачуємо Нафтогазу і 270 тисяч сплачували ініціюючому кредитору «Газ України». До речі, ми його вже закрили борги по ньому. Додатково ж хочу сказати, що ми згідно бюджетного законодавства не фінансуємо підприємство ЖКХ з бюджету, з місцевого. А як би там не було, а кладовище залишається у них. І минулий рік ще частково вони обслуговували дороги, надавали техніку комунальному підприємству ДЕО, і це також не відшкодовувалось з місцевого бюджету. А по сравнению з другими городами Київської області, ми в кінці, в середині, или... Київська область, ну майже половина міст, ну таких, які можна порівняти зі Славутичем, мають тариф для населення на рівні 2000, 2100, 2200, 1980, 2028 гривень за гігакалорій. Це тарифи, які були прийняті і встановлені для підприємств ще в 2018 році. Комісія висказала надежду, що наступне засідання вони проведуть уже в кінці цього року, як тільки з'явиться пропозиція о тарифах від УЖКХ і водоканалу.